Українська література. Франко Тарас Шевченко – це видатні фігури. Також Леся Українка, Костенко Ліна. Вчимо літературу України. Дорогі одинадцятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова, і тема нашого уроку – сучасна українська література – проза. На попередніх уроках ми вже почали говорити про сучасну українську літературу. Назва «Суч Укрліт» стосується літератури від середини 80-х аж до сьогоднішнього дня. Тобто та література, яка створена сучасними авторами, авторами, які перебувають у літературному процесі, на сучасні та актуальні для цих авторів теми. Ми з вами говорили вже про окремі групи, про явища, про жанри, про відмінність між масовою літературою та елітарною літературою. Сьогодні ж ми обговоримо прозу, тобто ті прозові твори, на які варто було би звернути увагу. А почати варто з того, що для нас, читачів, насправді значення має геть все. Тобто, коли було написано твір, коли жив автор, коли відбуваються події твору. Адже від часу, так само і від наступного запитання «де?» місця залежать обставини, у яких створювався цей текст. Тобто, яким тоді було суспільство? Наскільки були розвинуті технології? Що було цікаво в культурному сенсі, в політичному сенсі? Якими би могли бути чи були ці герої? Та яким був сам автор? Все це для нас насправді має значення для того, аби ширше сприйняти текст. Про ширину ми згадаємо трішки пізніше. Для нас важливо, ким був цей автор, ким були його герої. Тобто, яка в них була освіта, виховання, у якій родині та обставинах вони зростали. Нам важливо, який фах обрав цей герой, чим він займався, що він любив, про що мріяв. Це все нібито дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається цілісність. Розуміння явищ, розуміння процесів, розуміння літератури, розуміння конкретного твору, твору, про який нам йдеться, коли ми його читаємо. Для нас також важливо, в якому середовищі все це відбувається. Адже, коли ми говорили про творчість Лесі Українки, то ми згадували про її листи до матері Олени Пчілки. Ми говорили про її листування з колегою по цеху Ольгою Кобилянською. Ми згадували, що вона тоді читала, чим вона захоплювалась, що вона перекладала, яке середовище, які люди її оточували. Ну, а це були Іван Франко, Михайло Драгоманов, тогочасна стара громада, інтелігентні, освічені люди з доброю європейською освітою. Чому це все важливо? Адже все це насправді впливає і на те, яким є текст. Скільки в ньому є пластів і що серед тих пластів тексту ми здатні відшукати. Коли ми розглядаємо, читаємо конкретний літературний твір, нас цікавлять теми, які в ньому розкриті. І масштаб, глибина розкриття цих тем. Нас цікавлять ідеї, щось те нове, те незвичайне, той ракурс, за який ми можемо зачепитись. Нас цікавлять герої та мотиви твору. Чому все це варто розглядати окремо? Чому так багато труднощів? Все це задля широти сприйняття. Можливо, ви бачили фільм Ларса фон Трієра «Дім, який побудував собі Джек». Я розповім вам історію про те, що я ходила дивитись цей фільм з друзями, нас була велика компанія, і коли ми вийшли з кінотеатру, то у кожного і кожної були якісь свої враження і відчуття. Кожен побачив і відчитав щось
інакше. Наприклад, одна моя подруга побачила фільм про вбивця Джек та криваві подробиці його діяльності. Хтось побачив для себе пекло і згадав про Вергілія, про Данте, про божественну комедію та ті 9 кіл пекла, які необхідно пройти для того, би досягнути дна. Хтось з нашої компанії, зокрема я, прислухався до тексту. Я слухалась у формулювання Джека, формулювання його жертв, те, як вони казали і що вони казали. І я почула з десяток висловів, крилатих висловів біблійного походження, оскільки я розумію, що означає земля обітована і що цей вислів в мене асоціюється із Мойсеєм і тим, як цей пророк вивів ізраїльський народ і вів до землі обітованої, до Палестини, то коли герой в своїй репліці вживає цей крилатий вислів, для мене відкривається ще один пласт розуміння, що він має на увазі. Тобто це не якісь порожні слова, це конкретні сенси, конкретні меседжі, які автор, в даному випадку Ларс фон Трієр, вкладає в уста своїх героїв. І так я побачила якісь інакші пласти цього твору, цього фільму. Тож кожен може побачити щось своє. І, звісно, іноді достатньо того, аби це був просто детектив або трилер. Не має бути нічого більше за тим заховано. Але часом цікавіше розширити свої горизонти сприйняття, розширити горизонти власних можливостей сприймати твір і побачити, що виявляється і час, і місце, і особа творця, і середовище, в якому він творив, мають значення для того, аби зрозуміти більше, глибше, аби ця пригода, ця книжка, цей фільм, цей музичний твір стали якоюсь доброю мандрівкою, мандрівкою в інші світи. Коли ми говоримо про українську сучасну літературу, а насправді весь цей час ми пам'ятаємо про те, що ми говоримо саме про неї, то вона дуже тісно пов'язана з різними видами мистецтва. Так, ще з кінця 80-х, і в 90-х, і в 2000-х, і навіть до сьогодні митці намагаються кооперуватись, співпрацювати. А мистецькі твори мігрують, тобто рухаються від одного жанру до іншого. Так, ми заходимо на територію візуального мистецтва. Наприклад, за матеріалами, за мотивами таких творів, як «Енеїда» чи «Тіні забутих предків», були створені великі візуальні виставки. Ці виставки показували різних митців та множинність мікроскопів, під якими можна дослідити конкретну тему, конкретного героя, його зовнішній вигляд, міфи, легенди, які з'являються навколо, власне, тексту. Коли ми говоримо про театр, то варто пам'ятати, що література на території театру працює за іншими правилами. Вона працює в зовсім інакшому форматі. Так, в театрі, власне, як і в кіно, ми забуваємо про те, що цей твір належить якомусь одному автору. Він належить лише письменнику. До нього долучається ціла команда режисерів, сценографів, костюмерів, режисерів монтажу, композиторів, власне, акторів, всіх тих, хто створює світ. І цей світ відмінний від того, що написав автор. І, вірогідно, він буде відмінним від того світу, який ми, читачі, собі уявляли, коли тримали в руках книжку. Адже в театрі і в кіно діють інші закони, інші правила. Там і простір, і світло, там все працює інакше. Також українська література заходить на територію технологій. Тобто до окремих книжок з'являються додатки, які дозволяють відкривати нові фрагменти тексту, яких немає у друкованому вигляді. З'являються
нові формати існування літератури в електронному вигляді, або ж різні боти, як бот Тараса Шевченка, з яким можна поспілкуватись. Література насправді відкрита і досить пластична для того, аби співпрацювати з різними мистецькими творами і поставати щоразу інакше, по-новому. І всі ці позиції, всі ці погляди інших співтворців можуть відрізнятись від того, що собі задумав, що запланував, власне, письменник. Цікаве питання. Хто такі літературні критики та літературознавці? Це питання варто поставити саме зараз. Адже і літературні критики, і літературознавці частіше працюють саме з прозою. Літературознавці – це науковці, тобто дослідники. Ті, хто працюють з літературою як з об'єктом, який підлягає дослідженню. За допомогою різних теорій, за допомогою різних методів. Літературознавці розбирають текст на елементи та складають з них зовсім нові, якісь неочікувані конструкції. Літературні критики – це ж ті, хто тримають руку на пульсі. Ті, хто реагують на твір, явище, позицію автора в творі тут і зараз. Ті, хто миттєво, максимально швидко дають нам розуміння тексту. Літературні критики пояснюють, чим цей конкретний твір цікавий. Звісно, щоразу йдеться про якийсь суб'єктивний погляд людини, яка дає оцінку, але критик не каже про те, що мені подобається чи мені не подобається. Критик пояснює, чому цей твір вартий уваги, що в ньому цікавого, для кого цей твір може бути цікавим. Критик аналізує текст з різних позицій. Якщо у науковця є інструменти, тобто теорії, методології, літературознавства як науки, то критик працює з контекстами. Він вписує кожен конкретний твір в контекст літературного процесу. Європейського, світового, власне, українського, в контекст творчості цього автора, в контекст творчості конкретної групи, літературного угрупування, будь-як. Критик знаходить гострі кути. Він, як і психотерапевт, він не дає рецептів. Він ставить правильні питання. Він оголює цей нерв твору і допомагає нам підтвердити власні спостереження або подивитись на текст під іншим кутом, побачити його інакше. Власне, критики – це ті, хто мислять максимально широко. Це ті, хто читають велику кількість літератури, пізнають мистецтво по-різному для того, аби мати цю панораму, цю ширину, цей обшир контекстів, явищ, текстів, імен, героїв, обставин, мотивів, тем. Для того, аби могти вибудувати логічні зв'язки, зрозумілі зв'язки і пояснити конкретний текст читачеві. Так, іноді краще прочитати текст, скласти власну думку, а вже потім звертатись до критики, яка допомагає скласти цей пазл. Щось підкреслює, щось навпаки, випускає. Я би хотіла назвати імена кількох літературних критиків, за діяльністю яких я слідкую, тих, хто пишуть, власне, про сучасну українську літературу, сучасну європейську літературу, хто максимально відкривають цей контекст і мають ширину мислення. Зокрема, серед них Євгеній Стасіневич. Він пише про українську літературу і про перекладну. Євгеній Стасіневич пише, насправді, не лише про літературу, але й також про кіно, про серіали. Він слідкує за тим, що відбувається у світовому літературному контексті – і здатен це розуміння накладати на власне українські реалії. Зокрема, в нього є збірка інтерв'ю «Ціна питання», яка вміщає 27 розмов з різними фахівцями, експертами, літераторами, теоретиками літератури про
власне, проблемні моменти про саму літературу. Євгеній Стасіневич копає глибоко і читає багато лекцій. Ви легко можете знайти їх в інтернеті. Не менш цікавою літературознавицею є Богдана Романцова. Вона цікавиться всім. Вона читає масову літературу, вона читає жанрову літературу, вона щороку робить свої прогнози щодо Нобелівської премії, найпрестижнішої світової нагороди, і аналізує тексти переможців задовго до того, як з'являться їхні українські переклади. Скандальною критикесою сучасної української літератури називають Тетяну Трофименко. Вона написала не одну гостру критичну статтю про представників сучасної літератури. Серед усіх названих критиків вона, мабуть, чи не найглибше перебуває у цьому, власне, українському літературному контексті. Її статті про сучасну українську літературу, зокрема, порядковані в збірку «Окололітературне». Ганна Улюра – цікава постать, непересічна критикиня, авторка збірки есеїв «365» про 365 книжок української світової літератури з різних континентів. Авторка радить різні книжки, їх не можна поділити на якісь конкретні категорії, як от книжки для чоловіків, для жінок, для зими, для літа, для смутку, для радості. Ні. Вона аналізує ті тексти, які є репрезентативними для тієї чи іншої літератури – боснійської, американської, української – вона працює з ідеями і темами. Ганна Улюра – це та прискіплива критикиня, яка дозволяє нам розгледіти травми героїв, їхні досвіди, яка дозволяє зрозуміти, якими є їхні психологічні проблеми. Сучасну українську літературу і прозу, зокрема, можна відкривати для себе, наприклад, через курс лекцій «100 років української літератури за 100 хвилин», який читає, власне, Євгеній Стасіневич. Через міні-лекторій «Українська література в іменах», який дає новий погляд на класичних авторів і класичні тексти від Ярини Цимбал та Євгенія Стасіневича. Також є «Літосвіта». «Літосвіта» – це організація, яка вже багато років опікується, власне, літературною, неформальною освітою в Україні. Вони влаштовують різні школи і для письменників, для редакторів, для перекладачів, для критиків, окремі лекційні курси про той чи інший літературний напрям. Їхні спікери – це ключові імена книжкової літературної сфери. Я раджу вам перейти на їхні сторінки в соціальних мережах та почитати про їхню діяльність більше. На телеканалі UA Культура є лекторій, який розповідає про літературу. Там же була записана серія передач «Букоголіки» про різні гострі літературні питання. Але значення мають не лише фахові відгуки літературознавців, але й наші, читацькі. Якщо ми прочитали книжку, то можна про це написати пост. Якщо ми про це напишемо, якщо ми поділимось тим, що ми прочитали, то ми неодмінно зацікавимо когось з нашого оточення. Ми неодмінно підштовхнемо іншу людину відкрити для себе той чи інший текст того чи іншого автора. Як читати, що би писати – це відеокурс, зокрема для підлітків, але насправді для всіх, хто хоче читати про книжки і писати про них. Навіть для себе. Навіть для своїх соціальних мереж чи для сайту Goodreads немає значення. Цей курс створений Українським інститутом книги. Його можна знайти на Фейсбуці інституту та відкрити для себе досі незнані сторінки читання і письма. Тож, давайте назвемо декілька текстів сучасної української літератури, прози, на які варто звернути увагу. Зокрема, йдеться про «Фелікс Австрія» Софії Андрухович, текст, який отримав чимало нагород в Україні, за кордоном. Текст Софії Андрухович, тобто доньки Юрія Андруховича, про якого ми говорили на початку, коли згадували 80-ті та угруповування «Бу-ба-бу». Так от, Софія Андрухович написала твір про імперію, Австро-Угорську імперію та містечко на Франківщині. Яким воно було?
якими були тоді герої, якими були інтриги та перипетії, і за цією книжкою зняли фільм. Стрічка віддана. Давайте подивимось трейлер. Української літератури варто відзначити «Ворошиловград» Сергія Жадана. Твір, який було визнано книгою року BBC. Тобто книгою року за версією видання BBC Україна. Це роман, який розповідає про Харківщину, про дружбу, про братів і про землю, за яку треба триматись, якщо ти хочеш зберегти своє. В випадку Германа, головного героя цього тексту, зберегти свою заправку, заправку свого брата, аби не віддати її іншим, не віддати ворогам, не віддати системі, а триматись тут і за своє. Ще один знаковий текст Сергія Жадана – це рефлексія на тему війни на Сході «Інтернат». Про вчителя, який долає непростий шлях. Він проїжджає довгу дорогу на окуповані території та назад. Адже йому потрібно забрати свого племінника з інтернату. Що бачить цей вчитель? Як він поводить себе у цьому світі, де незрозуміло на початку розмови з тобою поряд свій чи чужий? І як говорити, аби вижити? Також серед знакових текстів української літератури варто згадати про «Музей покинутих секретів» Оксани Стефанівни Забужко. Давайте подивимось короткий сюжет журналістки Тані Терен з передачі «Книжковий кошик» про цей твір. На 19-му році незалежності в українській літературі з'явився справжній епічний роман. Письменниця Оксана Забужко презентувала довгоочікуваний понад 800-сторінковий роман «Музей покинутих секретів». Хтось говорить, що це роман про українську повстанську армію. І має рацію, бо ж над «Музеєм покинутих секретів» Оксана Забужко працювала 7 років. Із них найбільше часу зайняло написання так званої історичної частини роману. Оскільки до сьогодні не написано системної історії УПА, письменниці довелося грати роль, як пише вона в романі, «Коломбо початку нового століття». Забужко жила у справжніх Криївках, спілкувалася з істориками, записала кількадесят годин розмов із живими свідками і учасниками тих історичних подій. І з другого боку, це роман любовний, бо ж перед нами історія стосунків наших сучасників – журналістки Дарини і фізика Адріана. Одного разу Дарині на очі потрапляє старе фото, на якому серед 5 вояків до неї усміхалася молода ясноока жінка. Ця світлина стане поштовхом до журналістського розслідування, яке відкриває нам ще одне кохання – зраду і смерть. Роман охоплює період від 1940 року до весни 2004. Це роман про кохання, це любовний роман, це історія, це дуже проникливо розказана історія кохання в Упівському бункері. І після того, як ця історія розказана, після того, як Україна цю історію прочитає, такого ставлення до УПА, як було раніше, просто вже не може бути. А ось Оксана Забужко говорить, що це книга, яку вона просто не могла не написати. Я нарешті сказала ті речі, які в мені от визрівали дуже багато років, починаючи, можливо, там із молодості. Я висловилася і я позбулася дуже багатьох речей, яких іншим способом мені би не вдалося зібрати докупи. Попри те, що цей роман до сьогодні є одним із найзапитуваніших в українських книгарнях і отримав перемогу в конкурсі «Найкраща книга 2010» за версією журналу «Кореспондент», «Музей покинутих секретів» критики сприйняли неоднозначно, визначивши його головною вадою надмірну схожість головної героїні на саму письменницю. Одна із рецензій на книгу починається словами «Найслабше місце книги Забужко – сама Забужко». Тож, про що пишуть сучасні автори? Вони пишуть про ті теми, які їх турбують. Вони пишуть про любов, про дружбу, про зраду, а також вони рефлексують на тему війни, історії, минулого, майбутнього. Наші сучасники пишуть про все те, що непокоїть їх. Тобто те, що непокоїть дуже часто нас самих. Я чую дзвінок, це означає, що нам треба завершувати. Дякую за урок, до нових зустрічей!